Тебе захоплюють пригоди? Любиш бути найкращим і перемагати? А ще ти бажаєш чудово відпочити, отримати незабутні враження? Тоді наш табір саме для тебе. Візьми участь у подорожі по острову Дубечне «Останній герой, покликаний вижити». Зміна розпочнеться 28 червня і буде проходити у формі сюжетно-рольової гри. На маленький тропічний острів прибуватимуть команди різного віку. І твоє завдання – не тільки боротися за виживання, а ще й стати достойним героєм острова. Користуючись картою, ти розпочнеш боротьбу за виживання на острові. Тобі доведеться знайти розумні виходи з інтелектуального лабіринту. Ти будеш жити яскравим і незабутнім життям у парку розваг. Проведеш дні у печерях легенд, тренуватимешся в долині спорту, а також пройдеш повну бойову підготовку на майстер-класах. Навчишся танцювати хіп-хоп, грати на музичних інструментах, співати, робити прикраси для себе і декор для дому, пройдеш курс з туризму. На прикладі життя великих героїв ти навчишся розвивати у собі найкращі якості переможців. І усе це тільки частина з того, що на тебе чекає. Не пропусти свій шанс потрапити на острів. На острів, де ще не ступала твоя нога. Табір проводиться тільки одну зміну і розпочинається 28 червня. Приєднуйся до нас, і весь світ перевернеться догори ногами, адже ти розпочнеш життя по-новому. Бронюй путівку за телефоном 28 43 28 або ж 093 70 188 41. Слава Ісусу Христу! Знову з вами наша чудова телепрограма «Відкрита Біблія». Сподіваюсь, ми вже маємо безліч постійних глядачів. І ви з нетерпінням очікуєте чергове число виходу в ефір нашої прекрасної програми. Багато є різних тем, які висвітлюються в телепрограмах. Є шкідливі, завідомо шкідливі. Є нейтральні, які нікого не стосуються. Є корисні, з яких ми черпаємо якісь мудрі поради і змінюємо своє життя. Життя тут, на цій землі. Але наша програма відмінна від усіх їх тим, що ці поради, які ви чуєте, із небесного джерела, із великої книги Біблії, вони вже змінюють життя тут на краще і визначають життя у вічності. Сьогодні ми поговоримо про одну з таких тем, і ви впіймаєте себе на думці, що вона стосується особливо саме вас. Одна з найбільших глав Біблії, 118-й псалом, 18-му вірші, говорить якраз гасло для наших роздумів сьогодні. І автор каже: «Господи, відкрий мені очі, щоб бачити твої дивні діла». Дуже часто в нашому житті ми вважаємо, що знаємо все, у всьому розібрались, однак це не так. І коли приходить щось дивне, чи то через людей, чи через очевидні факти, чи через якісь інші джерела, до нас приходить озаріння, і ми бачимо: ова! А ми думали, що це отак, а виявляється, є ще якась альтернатива. І тоді ми починаємо приймати інші відмінні рішення і змінювати своє життя. Одну з таких історій записане в Євангелії від Луки. І там йдеться про двох людей, які йшли
І до них прийшов Ісус. Вони не впізнали Його. Це була особлива зустріч. Це були особливі люди. Двоє друзів в великому емоційному потрясінні, розчаровані, в депресії, розгублені, йдуть геть від того місця, яке притягувало їх довший час. Люди розчаровані в житті, йдуть в Емаус. Причому вони чують, що сталося щось таке, таке неймовірне, чого ніхто не сподівався. Це були учні Ісуса Христа, це були Його близькі соратники, це були люди, які вірили в Нього, як в Його божественність, в Його месіанство, як в Сина Божого. Це були віддані Йому люди, які очікували від Нього великих звершень. Вони вірили в Нього, вони посвятили Йому все своє життя, вони йшли за Ним. Раптом сталося щось геть несподіване, чого геть їм не хотілося. Цей Ісус, такий всемогутній, який воскрешав мертвих, який зціляв хворих, який годував тисячі людей чудом, бурі усмиряв і так далі, дав себе оплювати, зганьбити, розп'яти і вбити. Ніхто не сподівався такого. От якби він став царем, визволив їхній юдейський народ, їхню націю від римських імперіалістів, від загарбників. Оце було те, чого вони чекали. Але геть не смерті. І тому вони розбиті, розгублені, розчаровані, йдуть геть. Водночас їм трапляється Ісус. І тут написано ключова фраза для нашої програми сьогодні. Тут сказано, що закриті їм були очі, і вони не впізнали Його. Любий друже, часто в твоєму житті ти вважаєш себе християнином, ти знаєш, що Бог є твоїм Господом, ти Його дитиною, ти сподіваєшся на якесь майбутнє, на загробне життя, на милість Божу, на Його сприяння, на Його зцілення, коли захворієш. Ти навіть сподіваєшся на якісь стосунки, які ти з ним маєш. Хоча сьогодні більше християн без стосунків, які називають себе християнами, ніж тих, які реально спілкуються з Богом у молитві, досліджують Його Слово і мають практику стосунків, взаємин між Богом і собою. Однак ці люди, які навіть мали такі близькі стосунки і вірили в Ісуса як в Месію, в Сина Божого, розчарувались. Йдуть і не бачать Ісуса. Мало того, вони вже почули, що Він воскрес. Вони вже почули, що в гробі Його нема. Їм засвідчили це їхні колеги, друзі, що ходили і бачили, що гріб порожній. А вони все рівно йдуть і кажуть, а ми думали, а ми сподівались. Марні наші сподівання. Ісус йде, чує їх і починає їм проповідувати Слово Боже. Розказувати з цього слова Писання так, як і ми вам. Ці люди знали Писання. Вони знали Слово Боже, але воно їм було закрите. Ось про цю сліпоту, яка буває в житті, я хочу сказати і собі, і вам, кохані. Ми часто думаємо, що ми знаємо все. Вони знали ті місця Писання, які їм цитував Ісус. Але вони не бачили їхнього здійснення. Вони не мали застосування цього Слова Божого для свого життя. І тому вони були сліпі. Як часто ми, знаючи багато добрих, позитивних речей в житті, насправді живемо не так. І йдемо не туди. Замість, щоб бігти до порожнього гробу і танцювати навколо нього від радості, що Христос таки воскрес і довів, що Він переможець. А не зло перемогло Його. Він переміг зло добром. Він переміг життям і воскресінням смерть. Вони йдуть розгублені і розчаровані. Цікаво, що не кожна людина усвідомлює те, що вона недосконала. Що є у житті речі, які вона просто сліпа і не бачить. Більшість людей думають, я знаю все, я розібрався в цьому житті. У мене є на все своя точка зору, я знаю, як правильно і квит. Я служу людям, і в служінні пастора ти зустрічаєш не раз людей, яким треба 20 разів одне й те саме казати. І він не чує, він сліпий. Ти йому кажеш,
Він вуха його слухають, але не чують. Так само ці люди, вони чули багато і знали багато, але воно не заходило до свідомості, щоб пізнати, що це, суть його і як себе вести. І тому ми ведемо ці телепрограми і відкриваємо вам Слово Боже, істини Святого Письма, що ви не просто їх чули як історії якісь, що ви не просто захоплювались героями, особливо Ісусом Христом, Його вчинками, що ви не просто слухали Його вчення, Його проповіді, Його гасла, проголошення, які Він казав, але щоб приходило откровення, озаріння, щоб воно приходило до вас від Духа Святого, і ви пізнавали, а що це означає для мене? А як я можу це застосувати в своєму житті? А як я практикую ці речі? А якби поставити мене у цю модель цієї біблійної історії, яке б місце було моє там, як би зробив я? Чи я вчинив би так, як сказав Ісус? Чи навпаки? Тому варто, коли переглядаєте ці програми, будьте нашими постійними глядачами. Вони зроблять багато корисного. Ми заходимо у ваш дім із Словом Божим, і це благословіння, яке заходить у вашу хату, у вашу сім'ю, для ваших дітей і для вас особисто. Воно заходить у ваші стосунки, воно заходить у ваші емоції, в ваші переживання, воно збудовує вашу віру, вашу переможну віру. І там, де розпач, там, де горе, там, де інколи безвихід, як у цих двох людей, коли приходить Слово Боже і заходить Ісус, починається інше мислення, інше життя, починається ревізія багатьох речей в житті, які вже вклались, як базові, як банальні для вас, можливо, але ви дивитесь на них з іншого боку. Дуже вельми сильно тут задіяний Дух Святий. Ми можемо читати сухий текст, бачити його сюжет, його всю фабулу цього тексту біблійного, але не розуміти його оцього життя, оцього живчику цього тексту. І коли приходить Дух Святий, людина читає в молитві і під помазанням Святого Духа, Дух Святий починає відкривати такі файли серця, чи розуму, чи духа, які прозріває людина, відкриваються очі, і ти раптом бачиш те очевидне, яке ти десятки вже разів чув і не помічав. Ходив, як кажуть, знаєте, поруч з великим діамантом, ходив поруч і дивився на нього і не бачив, а на якийсь 101 раз помітив його. Ви знаєте, приходить такий час, тому не ігноруйте Слово Боже, не ігноруйте церкву, не ігноруйте тих проповідників, тих служителів, які несуть вам Слово Боже. Цікавтесь тим і моліться. І прийшов Христос і терпеливо їм розповів іще раз. Цікава річ, що коли Христос розказував, щось стало з ними робитись, якась дивна метаморфоза, якісь великі зміни, вони стали прозрівати, ніби луска з очей почала відпадати, і вони ті ж речі, які для них вже були звичними, раптом помітили зовсім в новому ракурсі. Якась нова призма така з'явилась, і вони побачили весь цей спектр подій, цей потрясінь, який стався з ними, і історичне тло цієї події, для чого це, як це сталося, і значення, і не тільки символізм, але практичне пристосування для всіх людей землі і особисто для них в тому, що зробив Ісус Христос через Його смерть і через Його воскресіння. Хочу сказати вам, що особливо цікава поведінка Ісуса Христа. Він активно прибув до них і активно себе веде. Він не нав'язливий, але він не полишив їх такими. Багато людей, яких, ви знаєте, вже б інші люди махнули б на них рукою. І отак один раз говориш, другий раз, третій, п'ятий. І бачиш, що то вже, ну як кажуть, втрачені люди. Що їм вже нічого не дійде, тим людям вже. Не варто на них втрачати й часу. І при всьому їхньому невір'ї і помилковості, Христос, люблячи кожну людину, їх і тебе, любий слухачу, ще досі готовий приходити і приходить в твоє життя. Яким би воно не було? Безбожним, ніяким, холодним, егоїстичним, черствим,
меркантильним. Христос все рівно, люблячи тебе, приходить по твоєму життєвому шляху в Емаус, може в протилежний бік від нього. Він все рівно пристає до твоєї життєвої ходи, йде з тобою і терпеливо, ненав'язливо утішає і напоумляє тебе. Так було і з цими людьми. Знаєте, Ісус сказав їм багато, Він свою місію виконав, і Він зробив вигляд, написано в моїй Біблії, удавав, що хоче йти від них. Це особливий момент. Напевно, ви вже не одну проповідь чули, не один раз проповідник від імені Господа кликав вас змінити якісь речі в вашому житті, щось залишити, а щось прийняти, залишити зле і недобре, яке веде вас не туди, веде вас до погибелі, в пекло, а прийняти те, що дає вам благословенне майбутнє з Богом і вже сьогодні чудове, благодатне, теперішнє життя. Але колись приходить такий час, що просто Ісус буде удавати, що Він йде від вас. Виходить, я вам казав, ми тут вам проповідуємо, а ви якось так собі холодком. Послухали, ну ще послухаємо. Гарно говорить проповідник, хороше проповідує, і на тому кінець, ніяких висновків. Більшість людей живуть так, в них стільки турбот, вони так захоплені собою, зароблянням грошей, кормлінням себе, зрощування дітей і так далі, кредитами, і іншими речами, городами. От, і нема коли займатися Ісусом. І коли Ісус зробив вигляд, що йде, це перший сигнал. І сигналом для тебе в твоєму житті, того, що Ісус йде від тебе, можуть бути різні проблеми, можуть бути хвороби, можуть бути різні події з твоїми близькими, з дітьми. Ніхто не бажає своїм дітям, щоб вони стали наркоманами чи алкоголіками. І вони раптом підростають, і ви їх ловите в тому, що вони не в добрих компаніях. І це сигнали того, що Христос стукав до вас, кликав до вас, щоб прийти в ваш дім з благословінням. Але ви на ігнорі весь час. Ви ігноруєте його і живете, як вам хочеться. І почнуть злі сигнали приходити у ваш дім. Я нікому того не бажаю. Але моя справа застерігати, як Божого проповідника, що я і роблю в цій програмі. І ці люди, яких зачепив Дух Святий, бо візит Бога в твоє життя ніколи не мине безслідно. Завжди щось залишиться від того, що Дух Святий завітав до тебе, що Ісус завітав в твоє життя. Після кожної проповіді, чи молитви, чи озаріння, чи пророцтва, чи явлення Божого, чи чуда якогось, завжди в людині лишається якийсь хоч маленький, але слід. І ось щось зачепило їх. І вони сказали, не йди від нас, Ісусе. Будь з нами далі. Так добре в твоєму товаристві. Яке це правильне рішення. Як важливо тобі, любий глядачу, бути так, як ці учні. Де б ти не був зараз, куди б ти не йшов, заплутався в житті, побачив, що так щось в мене не клеїться, нічого не виходить, сказати тому Ісусу, який одного разу був і стукав твоє серце. Ісусе, вернись. Я хочу з тобою бути. Будь зі мною в товаристві, веди мене по життю. З тобою краще, ніж без тебе. І коли Ісус прийшов і поламав хліб, і подав, відкрились їхні очі. Коли відкриваються очі, то ти раптом бачиш себе збоку і бачиш свої помилки. Доктор Огієнко, який зробив цей переклад української Біблії, який ми маємо тут і читаємо, і користуємось зараз в Україні, пише про таку пташку, яку називає струсь. Ну, сьогодні кажуть на ню страус. Часто ми, як той струсь, всадили в свою рутину життя голову і думаємо, що ми сховалися від вічного суду, від об'єктивного, всього, що створив Бог, від Бога, від людей. А от голова схована є, ніби я весь схований. Але так не буде. Люди просто втікають. І навіть коли ловлять себе на думці, що вони помиляються, що щось не так, і Слово Боже стукає в їхнє життя, іначе
наче ліхтар просвічує, як рентген наскрізь, і доводить те, що ти таки не правий, ти є грішник, тобі потрібний Господь. А я, як той струсь, голову в пісок і квит, і нема мене. І коли очі відкриваються, дуже важливо, любий мій глядачу, послухай, архіважливо бути щирим, бути чесним перед Богом. Як є, так є. Визнати перед Богом, як є в мене, так є. Не прикрашувати, не підфарбовувати, не оправдуватись, не замовчувати щось, не кивати так, що «а, якось буде», та не буде якось, буде по справедливості Божій. Тому не ховайся. Якщо Слово Боже стукає в твоє життя, якщо Ісус поламав хліб, а хліб – це Євхаристія, яка ламається в церкві кожного разу, коли люди згадують його страждання і смерть. Це ламання хліба, про яке він сказав, що це тіло його. І саме через тіло його є явна і законна приналежність кожної людини до його церкви, до нього самого. Саме коли ти приймаєш Євхаристію, приймаєш хліб, тіло Христове і вино, цим ти вже стверджуєш, що він хтось для тебе і ти хтось для нього. І коли він поламав хліб, він нагадав, чиї вони. І через це священне дійство, через це таїнство відкрилися їм очі, і вони зрозуміли, ми ж Божі, ми частинка Божа, хліб поломаний для мене. Був Ісусом колись, і тепер він знову його ламає, це він. Нам потрібно не туди йти. Наш шлях не в Емаус. Наш шлях в зворотньому напрямку в Єрусалим. Я йду не тою дорогою життя. Я в розпачі, я без Бога. Моя віра слабка. Я не в тих очікуваннях. Я в егоїстичних очікуваннях якогось земного царства чи земного благополуччя зовсім не помічав. Був сліпий і не бачив тої вічності, тої ретроспективи від минулого до великого майбутнього, яку дає Господь. І коли ми прозріваємо, ми вертаємось назад і йдемо за Господом. З новою вірою, з новою наснагою, з Його присутністю, разом з Ним. Любий друже, ламання хліба Євхаристію ти можеш отримати в церкві. І коли зараз торкнулося тебе слово, і сам Ісус зайшов через цю програму в твоє життя і торкнувся твого серця, без церкви неможливо. Зараз стало модно мати якогось там Бога з космосу, в себе, в душі, але це не є Боже встановлення. Христос сказав, я залишу після себе церкву. Ти маєш мати церкву, ти мусиш мати церкву. Яку ти собі обрав, де тобі комфортно, де тобі зручно, але ти маєш там причащатись, святих таїнств, ти маєш там жити в тілі Ісуса Христа і йти разом з Ним по життєвому шляху, благословенним, сильним і щасливим. Хай благословить тебе Бог у цьому слові. Сподіваюся, що ти прозрів сьогодні, впала луска від твоїх очей, бо Бог очистив її. Будь благословений в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Привіт! Мене звати Саша. Я тренер з хіп-хопу у клубі Water Walkers. Я займаюся танцями вже 6 років, викладаю і маю свою команду. Хіп-хоп – це не тільки танець, але це твоя фізична підготовка, здоров'я. Це ще один інструмент для твого розвитку, реалізації та відкриття самого себе. Хіп-хоп зараз дуже розвивається в нашій країні. Хіп-хоп – це тусовки, батли, великі компанії. Це весело проведений час. І ти зможеш провести так веселий час в нашому клубі. Приходь та прокачайся в наш клуб Water Walkers на моєму гуртку хіп-хопу. Я чекаю тебе. Привіт! Я Дмитро. Я викладаю гітару в молодіжному клубі Water Walkers. Гітара – це найкращий інструмент у світі, на мою думку. Днями я читав таку інформацію, що у музикантів розвинена пам'ять. Зізнаюсь, було приємно. Жарти жартами, але я хочу запросити вас у молодіжний клуб на гурток гітари. Велика сцена плаче за вами. Тебе захоплюють пригоди? Любиш бути найкращим і перемагати? А ще ти бажаєш чудово відпочити, отримати незабутні враження? Тоді наш табір саме для тебе. Візьми участь у подорожі по острову Дубечне «Останній герой, покликаний вижити». Зміна розпочнеться 28 червня і буде проходити у формі сюжетно-рольової гри. На маленький тропічний острів прибуватимуть команди різного віку. І твоє завдання – не тільки боротися за виживання, а ще й стати достойним героєм острова. Користуючись картою, ти розпочнеш боротьбу за виживання на острові. Тобі доведеться знайти розумні виходи з інтелектуального лабіринту. Ти будеш жити яскравим і незабутнім життям у парку розваг, проведеш дні у печерях легенд, тренуватимешся в долині спорту, а також пройдеш повну бойову підготовку на майстер-класах. Навчишся танцювати хіп-хоп, грати на музичних інструментах, співати, робити прикраси для себе і декор для дому, пройдеш курс з туризму. На прикладі життя великих героїв ти навчишся розвивати у собі найкращі якості переможців. І усе це тільки частина з того, що на тебе чекає. Не пропусти свій шанс потрапити на острів. На острів, де ще не ступала твоя нога. Табір проводиться тільки одну зміну. І розпочинається 28 червня. Приєднуйся до нас. І весь світ перевернеться до гори ногами. Адже ти розпочнеш життя по-новому. Бронюй путівку за телефоном 28-43-28 або ж 093-70-188-41.